Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Шведська компанія САБ отримала контракт на постачання ручних одноразових протитанкових гранатометів А4. Цю інформацію оприлюднила прес-служба компанії у своєму прес-релізі. Замовником цієї зброї виступило Агентство НАТО з підтримки та закупівель НСПА. Зазначена сума контракту становить приблизно 63 мільйони євро, а поставки гранатометів заплановані на період 2026-2027 років. Замовлення на нові гранатомети А4 було зроблено протягом четвертого кварталу 2023 року. А 4 є одним із найпопулярніших та найбільш успішних ручних одноразових протитанкових гранатометів у світі. Сили оборони України також використовують цю зброю. Отриману в рамках міжнародної військової допомоги. Ця легка переносна зброя може бути ефективно використана одним бійцем. Існують різні модифікації, які відрізняються типом боєприпасів. Гранатомет А4 у різних варіантах може бути застосований для ураження танків і важких бойових машин. Також його можна використовувати для протидії загрозам у будівлях та укріпленнях, де переховуються ворожі війська. Основним елементом гранатомета є пускова труба завдовжки 1020 мм, виготовлена з алюмінію та склопластику, з внутрішнім калібром 84 мм. Початкова швидкість політів гранат сягає 240 метра в секунду, а прицільна дальність досягає 300 метрів при стрільбі по цілях типу бронемашина. Згадаємо, що раніше, у січні, Північноатлантичний альянс замовив снаряди для великокаліберної артилерії на суму 1,2 мільярда доларів.